Сьогодні люди вийшли на таку невеличку акцію протесту попереджувальну, щоб спитати нашого керівника, як ми вважаємо, незаконно призначеного, про те, як він може заходити на підприємство, коли він був звільнений 14 числа. Ми не вийшли за, можна сказати, навіть за керівництво, яке звільнили, а за долю нашого підприємства. І нам присилають людину, яка некомпетентна у лісовому господарстві. Непонятно, юрист, хто він такий, не знаємо. Він у нас пропрацював 4 місяці і взагалі не вникав у нашу роботу. Да. І зараз звільняють нашого генерального і ставлять його, дають йому покашу, право підпису. Ну і колектив, звичайно, не може осторонь стояти всього цього. Такий безпреділ, як говорять, ну неможливий в даний момент. У мене слів немає, для кого це і для чого воно це потрібно. Мені вважається, що там якісь амбіції в нашому керівництві, там, в агентстві. Якщо держава не дає ні гривні, то хай, якщо не допомагає, то хоч не заважає. А які дальніші дії? Ну, ми не будемо його пускати на роботу, тому що він у нас звільнений, він не має права вже працювати. І він до нас приходить, і будоражить колектив, і я думаю, що тільки акція не покорить.